Возлюблені о воскреслім Господі і Ісусі Христі, дорогі браття та сестри, всі вірні чада нашої Української Православної Церкви, нашого Закарпатського краю, від імені Високопреосвященнішого Марка, митрополіта Хуського і Виноградовського, я би хотів вам прочитати його пасхальне послання. Христос воскрес! Возлюблений воскресшому Господі, отці, браття та сестри, вітаю вас з Днем Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Пасхою Христовою. У своєму воскресінні Господь наш Ісус Христос разом з людською природою відкриває нам свою божественну природу. Якщо під час земного життя Спасителя тільки деякі з людей змогли побачити Його як Сина Божого, то після Його воскресіння кожна людина може долучитися до радості божественної любові у Христі. Адже Син Божий став таким, як ми, справжньою людиною, і в цьому проявив свою жертовну любов до нас. Ставши жертвою за нас, Господь зійшов у саме пекло, щоб ми мали можливість війти в саме небо. У день після суботи жени мироносиці рано вранці прийшли до гробу Спасителя, щоб віддати останні почесті Його бездиханному тілу, котре тільки днем раніше з поспіхом поховали у печері, та не побачивши тіла Господа на пригребальному камені, спочатку здивувалися, але потім отримали дуже радісну звістку від ангела: немає живого серед мертвих, немає в гробі тіла Ісуса Христа, тому що Він воскрес, Він живий. Воскреслий Господь і сам явився спочатку Марії Магдалині, а потім зібраним у одному місці своїм ученикам і апостолам. Звідти про радісну подію розійшлося спочатку серед учнів, а потім серед інших людей. Радість наповнила серця тих, хто любив Господа всім серцем. І цю радість передають з покоління у покоління, виголошуючи радісно: «Христос воскрес!». Ця звістка спонукає нас до змін в першу чергу в собі. Адже нині Христос воскрес із мертвих і первісток серед покійних. А це говорить, що за першим воскреслим Христовим воскресінням воскреснемо і ми. Так у Святому Письмі вказано на 6 випадків воскресіння із мертвих, 3 з яких були у часи Старого Завіту, а новозавітні трапились також до воскресіння Ісуса Христа. Однак сьогоднішня радість більша, адже тільки Господь воскрес у безсмертному тілі, а всі попередні залишалися такими ж смертними, якими вони були до воскресіння. Христос – первісток, перший воскреслий у тілі новому, Він легко являється жонам мироносицям, апостолам у закритій кімнаті, двом подорожуючим в Емаус, але при цьому апостол Фома разом з усіма апостолами впевнилися у тому, що тіло воскреслого Спасителя є справжнім. Отже, відкинемо сьогодні всякий смуток та печаль, адже Господь дарує нам радість свого воскресіння та тверду надію на вічне життя. Спішимо і ми в храми Божії, щоб разом піднести подяку Богу за Його любов та за милість, яку воскреслий Господь Ісус Христос посилає всім нам. Нехай через взаємне прощення гріхів один одному наша радість про воскресіння стане справжньою та об'єднає нас навколо Спасителя. Христос воскрес! Марк, митрополіт Хуський і Виноградовський, Пасха Христова, 2017 рік, місто Хуст. Христос воскрес!